Доброго дня, студія, доброго дня, глядачі, героям слава. Бахмут. Бахмут і навколо Бахмуту поділіться, будьте добрі, оперативну інформацію. Ну, за офіційними повідомленнями від заступниці міністра оборони України Ганни Маляр, було звільнено ще кілька квадратних кілометрів на бахмутському напрямку. Але це суха статистика. Розуміємо, наскільки складно, але вам слово. Ситуація на бахмутському напрямку залишається бути складною. Ворог не припиняє спроб і гатить, продовжує гатити з усього, чого може. На жаль, ресурс в нього ще дуже і дуже великий. Наголошую на тому, що в нього це все воно старий радянський, цей металобрухт, який летить. В них їх надбагато, і артилерійських установок, і мінометних установок, і броньованої техніки. Ми з батальйоном «Свободи», і гвардією робіт, і інші підрозділи, хлопці нищать його з величезними кількостями, а в них його, на жаль, залишається ще дуже і дуже багато. Нам, в свою чергу, потрібно як можна більше новітніх установок, артилерійських установок, новітньої техніки. І я переконаний, що перелом цьому буде. Але потрібно більше і потрібно швидше. Це врятує життя, як життя багатьох наших хлопців, які відчайдушно і самовіддано знищують окупанта на нашій землі. Скажіть, будь ласка, а що відбувається, ну, за вашу інформацію, в самому місті Бахмут? Збройні сили України тиснуть ворога і на півночі, і на півдні, ну, але місто залишається під контролем ворога. Чи ключовим є те, що ворог сьогодні в Бахмуті? Чи певні прориви і успіхи Збройних сил України на флангах можуть зробити, ну, марним це от їхні намагання втриматися саме в периметрі самого міста Бахмут? Прориви по флангах однозначно можуть змінити ситуацію. Місто тоді буде оточене, так би мовити, оперативне оточення, і всі підвози ПК, всі підвози якоїсь провізії для казапів, вони просто унеможливлюються. Це все буде знищуватися і горіти ще на під'їздах до міста. Та знову ж таки, є в нас певні успіхи, та не хотів би говорити, що це там якось статистично, це дається все ціною крові і самовідданості наших бійців, наших оборонців. І, на жаль, є хлопці, які вже на щиті, які захищають нашу країну з небес, які вже вічно будуть її захищати. Ось про це потрібно пам'ятати завжди, пам'ятати скрізь. Ми, в свою чергу, за це будемо мстити, і ту всю кацапську погань з усіх можливих, що в нас є сил, ми будемо нищити. А ми пам'ятати, шанувати подвиг бійців, які дають змогу нам розуміти, що таке успіх, і розуміти, що і досягати якось, їх потрібно знати, шанувати, пам'ятати, і ніколи не забувати. Я ще хочу запитати, зараз оголошують збори на дрони, це і Міністерство цифрової трансформації, там оголошують збір, по-моєму, на чверть мільярда гривень. Ще там окремі збори є, мова йде про ударні безпілотники, про розвідувальні безпілотники. Скажіть, будь ласка, наскільки вам сьогодні бракує того, що називається і розвідка, і ударні БПЛА? Я лише для прикладу наведу історію. На одному з напрямків Збройні сили України кілька днів не могли захопити позицію ворога. Потім там 10 бійців ворожої армії були знищені на цій позиції завдяки дронам, і не треба було, грубо кажучи, нікому ризикувати життям, особливо для того, щоб зайти в той окоп. Це щодо того, наскільки важливі дрони сьогодні. Яку потребу ви відчуваєте, і як ви вважаєте, чи зможемо ми найближчим часом пересилити ворога в цьому компоненті, тому що Росія активно продовжує її виробляти і завозити дрони на територію своєї держави? Нам однозначно зараз потрібно як багато засобів розвідки в небі, однозначно потрібні очі в небі, потрібні ударні дрони. Це все потрібно, і це все, дійсно, як ви правильно говорите, можливо задіяти дрон і знищити якусь групу окупантів або знищити їхню техніку, не задіюючи до того складніші установки, і артилерійські установки, і не задіюючи до того наших бійців, наших хлопців, я маю на увазі їхній фізичний ресурс, не ризикувати їхніми життями, а зробити це все виключно дронами. Однозначно таке є. І нам в цьому потрібно напрацьовувати потенціал, нам потрібно, моя особиста думка, потрібно це все вставити на промисловість державного рівня і це виробляти, тому що це зараз дійсно запорука. Запорука буде нашої перемоги. Відбувається якби війна технологій,
І чим більш технологічні ми зможемо стати, чим більше ми зможемо просунути в себе такий напрямок, як безпілотні літальні пристрої, тим це буде однозначно впливати дуже позитивно на фронт, в нашу користь. І відповідно ми цим зможемо врятувати, я думаю, не одне життя нашого військовослужбовця. Пане Романе, хотіли б вас розпитати про Кліщіївку, про важливість Кліщіївки, про бої Кліщіївки. Так, є інформація, ну, принаймні, російські пропагандисти пишуть, що підрозділи Збройних сил України утримують південно-західну Кліщіївку. Кожний населений пункт для нас несе величезне значення. Це наша українська земля. І Кліщіївка тому не є виключенням. Кліщіївці зараз точаться в складні бої, як і, в принципі, на всьому Бахмутському напрямку. Говорити про якісь там точні речі і параметрі не буду, такі росіяни можуть моніторити наш інфопростір і використовувати щось в своїх цілях. Але я переконаний в тому, що і ми, як бійці батальйону «Свобода» в складі бригади «Рубі», і інші підрозділи, які тримають оборону, зокрема на Бахмутському напрямку, роблять все можливе для того, щоб кожне наше село було звільнено. Кожний наш населений пункт був звільнений, і окупанти звідти були вивезені. Я ще хотів би вас запитати як військового, як, знаєш, налаштувати себе людям, і, ну, на фронті це окреме налаштування, а поза фронтом, бо війна триває і кінця краю не видно. В головному управлінні розвідки повідомили, що росіяни готуються до нової хвилі мобілізації, власне, вона в них не закінчується, і вони будуть нові сили, там, більш чи менш підготовлені кидати на фронт, забезпечуючи їх тим, чи можуть забезпечити. Яка має бути, на вашу думку, сьогодні комунікація з українським суспільством загалом щодо того, як жити далі? Починається осінь, буде оперативна пауза певна, потім очікування нових наступів, потрібні підкріплення, і найголовніше, потрібен тил, який забезпечуватиме армію всім необхідним. Бо скільки ти людей не кидає, якщо немає що їм дати в руки і їсти, і одягти, то це все теж не дуже перспективно. Ваша оцінка цієї ситуації, ваші поради? Ну, з приводу їсти, як дати, в нас, слава Богу, є. У нас є все одно, що потреба в артилерії, потреба в дронах, всьому є потреба в броні. А що їсти, що одягати, на слава Богу, є. Та більш-менше з тим, ми є зараз єдиним пунктом, це єдина запорука, як ми можемо перемогти. Ми є нацією доволі, ми як один за одним маємо триматися, що ми робимо, що ми тримаємося. І це от є єдина запорука, має бути і фронт стійким і міцним, і тил має бути теж надійним, стійким і міцним. Я дуже довго не хотів би там говорити, що і як. Я вірю в те, що наш тил, він міцний, кріпкий, і нам є на кого нічого.